підлітках про інтимне. 14-15 років, за статистикою соціологів, той вік, коли українські діти починають жити статевим життям. Однак у цей час за шкільною програмою вони лише починають вивчення анатомії людини. Проте Міносвіти не може змусити заклади викладати сексуальне виховання як обов'язковий предмет, бо й досі є батьки, які категорично проти таких уроків. Чи важливо говорити з дітьми про інтим, як це робити правильно та коли краще починати сексуальне просвітництво? Ми запитали у народних експертів. Чи потрібно в школі вводити предмет сексуального виховання? Може бути, в старших класах. Думаю, так. Да. А чому? Тому що діти повинні знати, як предохранятися, як взагалі, як вони з'являються на світ теж. Як вважаєте, в якому класі ось можна розпочинати про це говорити в школах? Ну, я думаю, чим раніше, тим краще. Тобто з молодших класів? Ну да, в доступній формі, да. Не потрібно. Чому? А тому, що все приходить з часом. Должно бути дозіровано, діточка. Може бути і треба. Ну, помните, ну, ви не помните, пестики і тичинки. То, що ми в біології це перше узнавали. Як виходить, допустим, плоди чи там ягоди, що пестик, тичинка, це саме. Тоді це було по-другому, ну, немножко дозіровано і не так откровенно. Потрібно. Чому? Щоб рано не розжали. А в яких класах потрібно починати, як вважаєте? Сьомий-восьмий. Думаю, що не. А чому потрібно такий предмет? Що він дасть дітям? Я думаю, менше заболівань буде, то прежде всього будуть знати, чому це і чому. Так. Чому? Є проблема з усвідомленістю в плані контрацепції, вообще того, що секс – це не тільки удовольствие, це ще і можливість отримати те, чого ти не хочеш, включая заболевания і нежелательную беременность. Поэтому, если не насильственно об этом рассказывать детям, я думаю, что таких проблем было бы меньше. Ну, в общем-то, надо. Они же, мальчики с девочками общаются. Им нужно понимать, как ухаживать за девочкой, к чему это приводит, какие создавать отношения. Поэтому, я думаю, это необходимо. В мое время это было рановато. А сейчас, может, можно и с третьего. Потому что рано начинают эти отношения дети. Поэтому, может быть, и с третьего. Дети должны в этом направлении развиваться тоже. Теперь не на улице, что-то родители рассказывают, что-то как бы должно идти по программе. А в каком классе, вот, на вашу думку, треба начинать это говорить в школах? Наверное, лет с 12.